Дніпровський район Херсона почали обстрілювати о 10:20, розказує Леонід. У цей момент чоловік був неподалік свого будинку. Каже, після вибуху забіг у двір і побачив поранену матір. У той момент я йшов 200 метрів відсюди, йшов з магазину. А тут мать сиділа одна. Все. Вон там, крові багато було. Ну, мені здається, рука, да, і нога там рука. Під час евакуації пораненої матері обстріли поновились, говорить чоловік. А потім ще один бубух в той дом. І ми попадали всі. Якраз поліція тут була. В общем було, я 4 насчитав. В общем, тут, в районі. А сюди один прильот був. Снаряд влучив на подвір'я, пошкоджені дах, вікна, стіни у будинку та зруйнована веранда, обірвані електродроти. Ні, світла немає і не скоро. Все ж порвало. Все порвано, треба везде проводку міняти. Підхідний кабель цілий, підхідний додому і все. Під обстрілом була і прибережна зона Херсона. Через артобстріл у корабельному районі сталося загоряння сухої трави. Пожежа була і на території фермерського господарства у мікрорайоні Янтарний. За минулу добу ворог здійснив обстріл 12 населених пунктів правобережної Херсонщини. В тому числі і Херсон був обстріляний 2 рази. Є постраждалі, 2 постраждалих в Білозерській громаді, одна жінка, фельдшер, яка постраждала внаслідок скиду трону ще в суботу, і сьогодні звернулась. І друга жінка з Олександрівки, також скид трону на неї був, її шпиталізовано. Безпілотними літальними апаратами і артилерією російська армія атакувала 3 територіальні громади Береславського району – Нововоронцовську, Милівську та Береславську, розказує начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби ворог використовуючи артилерію, наніс удари по населенню Соборівка та Республіканська. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Береслав, Качкарівку та населений пункт Ключани. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.